Так, диванчик ось такий, по розміру він мені підходить. От його ціна. А, розмір спального місця, так, а розмір дивану. Габарити 2,20 на 1,150 м на 800 м. Угу. Ну да, підходить мені він по розміру. Прикольний, мені подобається. Кожезам. Я так розумію, це знижка саме на цей, який тут, 23,520. О, грязний такий. Приїхала тут проїздом в меблевий центр, то навіть не брала з собою камеру, то знімаю на цей, на телефон. Дивлюсь, такі цікаві рішення з ручками. Тут така от шафа є. Бачила я ці ручки, не розуміла, як вони працюють. А ось так вони працюють. В коридор можна так на шафу причепити такі штучки. Так, а ось система прикольна. Мені подобається купе. По-іншому, типу, воно тримається зверху, а знизу, бачите, немає цих направляючих. Отут от є направляючі. І мені не подобається, бо там вічно забивається все. А тут немає. Дуже класно. І тут взагалі немає ніяких ручок, мені теж це подобається. Типу отак от. Ну, правда, на такому не видно пальчики, а на моєму буде видно пальчики. Ось тут ці всі системи, я так розумію. Пам'ятаєте, тут ми були з Артемом, дивилися на цей диванчик, який дуже красивий. До речі, по-моєму, був з іншої тканини, а може з цієї, не пам'ятаю. Але от зараз я дивлюся на оцю конструкцію, не пам'ятаю, чи було воно тут. А я думаю, що у мене замість телека буде якась велика картина. Тому що у мене отут от диван в кімнаті, ну він отак буде менше. Журнальний столик, тут така консолька теж навісна. І там все під телек. Але я взагалі не дивлюсь телек. Я взагалі не дивлюсь телек, я все дивлюсь все одно на телефоні або на комп'ютері. Я думаю, чи треба мені його туди вішати, чи забабаткати отаку картину собі. І все. Що ви думаєте з цього приводу? Ви дивитесь телек? Я дивлюсь телек, тільки Артему то приходить, коли включає отих дівчат голих, які ходять по подіуму. Все. Я його не включаю без нього. Красива така конструкція. Ой, кухонька прикольна. Дуже зручний стілець. Це другий, який я побачила, що мені зручний. Ось, ось ці. Ось цим штучкою посередині. Найзручніше. От виглядають абсолютно однаково ці стільці, але всі різних виробників і у всіх різна посадка. Я от знайшла зараз такий самий, як зараз ті, що у Артема. 2440. Крісло Signal Cherry. Це треба запам'ятати. І вони всі чомусь. Це у них проблема. Чи підлога крива. Ну, ці дуже зручні стільці. Так, я тут на квартирі знову. Дивлюсь, потрошку збирається кухня. От сьогодні приїде Артем, ми перенесемо сюди плиту, щоб її вбудувати, і вже можна було підключати. І далі, а ще посудомийку треба з моєї старої квартири забрати. Ну, коротше, потрошку збираємося, бачите? Вже скоро. Доброго всім раночку. Вікна у нас вже, Артем каже, ми як павучиха матка. Кокон павучинний якийсь. У нас все в цих, і вже котрий раз Артем приходить, ми не можемо налаштуватися помити вікна, бо треба отам, от ці всі, от все паутиння, отам яйця, павуків, кокони познімати, коротше, вилез, ну це ж по всім вікнам, уявляєте, ульот, коротше. О, так що, отак поки що насолоджуюся, крізь павутиння я видом з вікна. У нас вимкнули світло, і я не можу зробити каву, тому що кавомашину не тягне інвертор. Ну, тягне, але недовго починає пікати. Тому у мене для такого випадку є дріп-кава. Дивіться, яка класна штука. От, і от, виручає. Виручає, коли... Можна і в турочці заварити каву, звичайно, але її треба молоть. А так от, пожалуйста, зараз заливаємо. Тут водичка нагрілася. Ай, гаряча ручка. І треба отак. А, стоп, треба відкрити, господи. От я, тундра необразована. Не можна себе так називати. Не робіть так. Так, і залити треба тричі. Отак, раз. Зараз воно пройде все. Фільтрується. І вже аромат свіже змеленої кави, свіже завареної. Так, прийшло майже. Два. Це найкорисніша кава, фільтрована через паперові пакети. Це найкорисніша кава, щоб ви розуміли. От. Але саме через паперові пакети, тому що там якісь масла, кавові масла, які піднімають холестерин, ну, вважається так. А вони якраз таки залишаються в пакетах, в цих, в паперових. Це те, що я знаю про каву. От. Так. І третій раз. Оп. Все. Тепер треба почекати і можна пити, коли трошечки охолоне. Тан-тан-тан-тан. То павуки, то нашествие комарів було у нас, оцих зелених, маленьких. Просто не Черкаси, а якась напасть. Так, а тебе відкрити теж, да, надо? Ну, давай. О, свіже повітря, так класно. Зараз буду пити каву з шоколадкою і залипати в інтернеті. А я прийшла до мами з ночівлею. У нас завтра буде генеральна репетиція з цим звірем. Будемо гуляти, годувати, да? Потім знов гуляти в обід, знов годувати. Коротше, у мене завтра буде інструктаж. Інструктаж оцього по цьому звірю. А я буду свалювати. Що? А я буду звалювати десь. Як ви будете приходити? Ну, погуляли, там будеш мені дзвонити, що ми вже йдемо, а я в цей час кудись піду. А тебе нема, да? Так, щоб ти прийшла, тут її погодувала, там все таке. А потім я собі прийшла. Можна і так. Да. Тут ми зараз все продумаємо. Бо тільки що я з нею гуляла, вийшла ввечері, а вона така не хотіла йти гуляти. Коротше, біля дому попісяла і назад мене тяне. А назад. Фіги, що виведеш без мами? Загрустіла. Ну, нічого собі. Артем тут мені... заздрить постійно, каже, там мама твоя виготовлює такі шедеври, каже, а ти взагалі не в неї. Мама виготовлює шедеври тільки коли Віка приходить. От, кажу йому так, теж кажу, що я ж доця. Ну да. Тому шедеври виготовлюються. А ти ж, кажу, мені не доця. Я для своєї теж доці виготовлюю шедеври. Іноді. Так, ну що, пробуємо. Я таке ніколи не готувала, це перший раз. Так. Мені подобається, що ти от зразу... Гриби. Гриби ж, звісно. А що це зверху? Паніровочні сухарики. Ну, смачно. Можна, звісно, і без сухариків. Всередині, та ні. Але ж воно так не буде. Да. Всередині сир, що там ще? Курочка. Виймається ніжка, туди кладеться сир, кусочок і фарш. Потім, Артем, не підглядай. А потім обваляти це треба в яйце. Боже, це ж так геморно, господи, це скільки ти робила його? В яйце і в муку. Ну стільки, оце як ти пішла з Кеті гуляти, я почала робити. Ну, час. Ну, да. Ну, бо півгодини воно було там часто. Дуже смачно. Угу. Да. Собакам грибы нельзя. Нет, Кеті, все. Ты поела, все. Мамуля, ти молодець. Угу. Всім доброго ранку. У нас сьогодні з Кеті генеральна репетиція. Як сказати українською, не знаю це. Ми з нею гуляємо. Ночувала я у мами. І ми зранку прокинулись і пішли з Кеті гуляти. От, потім маємо прийти, я її маю погодувати, мами не буде вдома. От, і далі, коротше, провести день мені треба, як зазвичай мама проводить з Кеті, щоб я все зрозуміла, що з нею робити. Ну, я і так, в принципі, розумію. Ну, от вирішили подивитися, як вона ще буде реагувати. Нормально. Гуляє, вийшла, біжить вона, з м'ячиком своїм носиться, копає, все хорошо. Додому не біжить до мами. Перший запливчик у Кеті. Вода так упала. Не зелена, красива, чистенька. Сонечко зараз, 19 градусів на вулиці. Ми їх обійшли, бо там у них купа там каші, приманки, бутерброди хтось додому з собою бере з дому. А ця їх підчищає, мама каже, періодично. Ти ми обійшли по кругу. Зідзвонилися ми з Наташою, з Ремі. Кажу, Кеті, там Ремі попереду. А вона оцього дядька бачить, а їх не бачить, а вони там трошки далі. Кажу, Ремі де? Вона така раз, ломанулась, потім поняла, що це не Ремі точно і не Наташа. І так дивиться, типу, що я її обманюю? Да, да, там Ремі, Кеті. Ремі, біжи вперед. О, ні, ще досі не зрозуміла вона, що Ремі там. Там теж собачка якась, мальтіпу, пудільовчик. О, чухнула. А Ремі стоїть як бичок, сама підійде. Типу сильно на цей. Кетя ніяк не зрозуміє, Ремі то чи не Ремі. О, сіла. Все, це у них підготовка до того, щоб біжати на зустріч один одному. Такий. Задуваю, мабуть, в телефон, бо я без камери з телефоном. обіцяв. Зустрілися. Ремі. Ноль на масу. Вкусняшки. А що це Ремі до мене? Але я ж з ними гуляю, йому вкусняшок ніколи не даю, то він думає, що в мене немає. А у мене сьогодні є ось сумочка з вкусняшками. Ремі! А у мене сьогодні є вкусняшка. Не пригай тільки. Щас, подожди. Вона під замком. Ще сидиш, чекаєш. Молодець. Молодець. Все. Привіт! Ремі! Як вони? А там Кеті. Ми тут передишку влаштували собі. На дереві. І Ремі виліз з нами. Заявлений як компаньйон. Будь ласка. Компаньйон. Пішли, да, пішли. Так, ми покупалися на пляжі, потім в болоті, потім знов в Дніпрі, потім дійшли мокрі додому, купалися в ванні, тепер поїли сухий корм, тепер треба кефірчиком запити. От, така у нас послідовність. Мама прийшла. Все пройшло чудово. Ти показала Вікі зразу, де було, туди ходити не треба, треба зразу. Перший день. Все показала. Все показати треба зразу. Да, я тебе кушаю. Принесла тобі, конечно. Ну, чекай. Сядь. Кеті, сядь. Сиди. Тихо, зайчик. Ох, красивый. Ну, давай, Софь. Печенька. Да, ой, такой. Чуй, мой золотой, вы молодцы. Зопи мокрі, купалися гарно? Да. Потім ми будемо теж снідати, да? Все? Молодці. Да, все хорошо пройшло абсолютно. Да. Пару раз, конечно, під кущем получила вона. Да. Да, воспитательний момент був. Да, був. А то був не я. Да, тільки треба з воспитательним моментом, з цим красним поводочком червоним, там железячка. Ні, та не долітала вона дуже швидко тікає. Так, це каже, получила. Получила, це я отак скручую і в неї кидаю. Отак кидала, ні, не попадала. Я попадала.